Всього кілька питань винесли на розгляд позачергової сесії Рахівської районної ради. Одне з них стосувалось майбутнього лісової галузі. Прийнята Кабміном стратегія її реформування викликала хвилю протестів як серед працівників лісових господарств, так і підприємців, що займаються лісозаготівлею та деревообробкою. Тож районні обранці вирішили звернутися до президента, уряду, парламентарів та Держлісагентства, аби ті не допустили її реалізації. Кабінет міністрів України 15 листопада 2017 року всупереч позиції фахівців, думки територіальних громад, кулуарно схвалив стратегію реформування лісового господарства до 2022 року, яка передбачає ліквідацію всіх державних лісогосподарських підприємств, можливу приватизацію державних лісів, монополізацію ресурсу, банкрутство деревообробного сектору, погіршення санітарного стану лісів, зубожіння сільського населення внаслідок масового скорочення штату лісогосподарських підприємств, втрата кваліфікованих спеціалістів. На думку депутатів, стратегії не враховані інтереси місцевих громад, та її положення повністю суперечить принципам децентралізації. Варто додати, майже 80% території Рахівщини вкриті лісами. Протягом віків переважна більшість місцевих виживала лише завдяки роботі в лісовій сфері. Нині ж лісомисливські господарства, що діють на території району, головні бюджетоутворюючі підприємства Рахівщини. Ще одне важливе питання, яке винесли на розгляд, введення мораторію обмеження на полювання на території мисливських угідь району. Пов'язано це з інцидентом, що викликав широкий резонанс – вбивство червонокнижної рисі. Прошу вас проголосувати за мораторій обмеження для того, щоб Рахівщина і Україна в цілому зберегла і відновила популяцію наших прекрасних карпатських тварин, щоб наші діти і внуки змогли бачити їх не лише у зоопарках і на картинах. Тож це рішення депутати також підтримали без жодних заперечень та обговорень. Районна рада вирішила: перше, ввести мораторій обмеження на полювання строком на 5 років на всій території мисливських угідь Рахівського району з 1 лютого 2018 року. Друге, відстріл та відлов диких тварин може здійснюватися виключно з метою проведення біотехнічних та інших заходів, спрямованих на охорону та відтворення диких тварин, збереження і поліпшення середовища їх перебування, регулювання чисельності диких тварин в інтересах охорони здоров'я та життя громадян. Види диких тварин, чисельність яких підлягає регулюванню, порядок проведення відповідних заходів щодо регулювання їх чисельності визначаються з урахуванням науково обґрунтованих експертних висновків. Тим часом під стінами РДА лісівники, члени профспілок та підприємці, деревообробники та лісозаготівельники зібралися на раніше проанонсовану мирну акцію. Ми сьогодні прийшли підтримати всіх лісові господарства і підтримати думку районної ради в тому, що стратегія суперечить розвитку нашого лісового господарства. Тому що, наприклад, якщо перейдуть ліси в концесію, чи будуть створені приватні корпорації, нам, малим підприємцям, там місця не буде взагалі. Київське ЛМГ, ДП Рахівське ЛТГ і ДП Ясінянське ЛМГ висловлюють вам щиру вдячність за підтримку та розуміння проблем лісової галузі. Положення ухваленої стратегії передбачає створення невідомо якої нової структури з корпоративними правами. Найбільш ймовірно формою господарювання в такому випадку є акціонерна компанія, що в подальшому веде до ліквідації державних лісогосподарських підприємств та неминучої приватизації державних лісів, монополізації ресурсу та банкрутства деревообробних підприємств. Ми не допустимо, щоб хтось приїхав і знищив, забрав у нас одно єдине, що ми маємо в районі, це наші ліси Богом дані. Тому ми все будемо робити для того, щоб вас підтримувати всіх.